Слава Україні! Протитанкова міна родом з Данії М56. Міна протитанкова, протигусенична, фугасна. Натискного принципу дії. Міна складається з литого тротилу, який покритий скловолокном та епоксидною смолою. Сама міна не має металевих деталей. Фактична вага міни 9 кг. Вага тротилу 7,2 кг. Фактичний діаметр майже 30 см. Фактична висота 12 см. Заявлене зусилля для спрацювання від 200 до 300 кг. Але не забувайте, що цим мінам вже дуже багато років, тому не варто на них наступати. Постачається в ось таких ящиках по 4 міни. По 2 міни. Тут проставка, щоб вони не бовтались. В комплекті йде 2 ключа. Він буде ось так замотаний. Тут один підривник і інший підривник. Це вже відкритий. Закритий підривник матиме ось такі проставки. Всередині детонатор, проміжний детонатор та сам підривник. Щоб перевести цю міну у бойовий режим, спочатку потрібно ось цим комплектним дерев'яним ключиком відкрутити верхню кришку з міни. Рішення доволі дивне, дерев'яний ключик, але зважаючи на її вік, 79-го року, в принципі, ключик в хорошому стані. Тому, як небагаторазовий засіб, доволі непоганий. Відкрутили кришку. Тут є ущільнююча гумова прокладка. Далі дістаємо ось такий вкладиш. Та з пенала потрібно дістати проміжний детонатор та сам підривник. Підривник має назву PMTD M66. Далі викручуємо ось цю гайку з підривника та всередину ось таким чином вставляємо детонатор. Після цього збираємо обратно. Далі потрібно вставити зібраний підривник у міну та закрутити ось цю кришку. Закручувати потрібно добре та підтискати ключиком. До кінця. Після цього міна буде у бойовому положенні. Даний підривник не має механізму віддаленого взведення. Датчик цілі є вся ось ця його частина. Діаметром приблизно 15 см. Після споряджання міни не викидайте всі ці футлярчики. Тому що якщо доведеться їх знімати та переміщати, ці підривники можна обратно в них спакувати, щоб вони не валялись у вас насипом. Під час наїзду на цю міну, на цей датчик цілі, він ламається ось тут знизу в ослабленій його частині, здійснює тиск на підривник, який ініціює детонатор. Цей підривник не має металевих деталей.
тому виявити його металошукачем неможливо. Розглянемо детальніше наколювальний механізм і сам підривник. Сам наколювальний механізм. Цей наколювальний механізм має всередині ось тут детонатор. Тому це все ж підривник. Ця річ з, скажімо так, основним його детонатором. Видно, що складається з трьох шарів. Корпус пластиковий, прозорий, зверху ущільнююче кільце. Напевно, це резина, але зараз вона дуже дубова. І такою гайкою він притискається ось цим отвором ось сюди, де знаходиться капсуль-детонатор. Ось так. Тобто ця річ, цей детонатор, він не має металевих елементів. Ось так. Всередині він виглядає ось так. Тут зверху, чим би показати, ось тут видно, є всередині білий накольник. Він не металевий, він керамічний. Зверху цей накольник вставлений в плунжер, який розташований ось в цій частині. Тобто плунжер має таку, наче отвір, в який накольник вставляється. І в момент, коли буде сюди створюватись тиск, через плунжер він буде тиснути на накольник. Цей накольник тримає ось така пружина Белвіля. Вона також не металева. Тобто це якийсь щось схоже на прозорий полікарбонат, яка, так, сподіваюсь, буде видно. В даний момент вона вигнута, вона взагалі впирається ось в оці борти самого підривника. І в даний момент вона вигнута в сторону голки ударника. Коли буде створюватись тиск, і на цю пружину Белвіля тиск буде критичний відносно її, скажімо так, пружності, тоді ця пружина, вона просто вигнеться в іншу сторону. Наскільки я пам'ятаю, це єдиний, який я можу зараз згадати, підривник і сама міна, яка не має взагалі металевих деталей. Зазвичай подібні речі мають хоча б якусь пружинку або щось подібне, а тут вони зробили і підривник, і накольний механізм сам, тобто саму голку і саму пружину, вони зробили неметалевою. І зробили неметалевою сам капсуль. Так, ось так воно виглядає. Так, краще видно буде. Враховуйте, що ця річ всередині ще має капсуль-детонатор. Тобто ось тут ось так розташована ось ця частина. Так. І в цій частині є ось такий маленький детонатор. Він також в пластиковій, скажімо так, в пластиковому корпусі, в пластиковій гільзі. Всередині видно, там теж, мені здається, декілька шарів вибухової речовини. Ось таким чином він вставляється. Знизу. І коли ця голка керамічно б'є по капсулю, він ініціює вибухову речовину всередині, яка в свою чергу через це з'єднання передає
вибух на основний капсульний детонатор. Так, тут не видно. Перевіримо. От, магнітом не бере. Повністю не металевий. Це дуже цікаво. Так, спробуємо його спрацювати. Тобто тут тиск має бути не сильно великий, тому що в самій міні додатковий тиск, додаткову, верніше, вагу спрацювання додає сам корпус міни. Так. Спрацював. І ось бачите, пружина Белвілля вигнулась в іншу сторону. Так і відбувається спрацювання. Ось зверху пиптик протиснувся. Бачите, пружина складається з двох таких частин. Ось сам керамічний ударник. Втулка і ось цей плунжер, який ударник ось так вставляється. Ця міна має ось таку зручну ручку з дерев'яшкою. Також у міні є один додатковий отвір з боку та один додатковий отвір знизу міни. Ці отвори потрібні для встановлення міни на невилучення. Цю пробку можна відкрутити цим самим ключиком, але його іншою стороною. Тут також є ущільнююча гумова прокладка. І різьба тут стандартна 10 на 1 мм. Тобто сюди чудово підходить МД5М. І можна використовувати з мувом або з будь-яким іншим наколювальним механізмом. Ось так. Ці гнізда бокове гніздо та нижнє входять у тротилову шашку з пресованого тротилу. Це, звичайно, що зроблено для надійної передачі детонації, тобто, щоб литий тротил в самій міні був точно ініційований. Така шашка, відповідно, одна є з боку міни і одна шашка по центру. Ця шашка, в неї входить ось оце гніздо додаткове, та в неї входить основний підривник, який тут розташований по центру. Ці протитанкові міни встановлюються аналогічно, як і протитанкові міни серії ТМ-62. Детальне відео про які, як і про їх встановлення, буде по посиланню у описі. Для встановлення цієї міни потрібно добряче заморочитись з її збиранням. Перевозити вже зібрані міни не варто, а при встановленні близько до лінії зіткнення на спорядження підривника витрачається додатковий цінний час. Але ця міна ефективно працює. Тим більше, враховуючи складність її виявлення, вона залишається доволі непоганою міною. Підписуйтесь на канал, далі я вам розповім про ще якісь цікаві міни.